Мер в адекваті. Такої про себе думки Олександр Лисенко, бо він та майже всі депутати не підтримали на сесії Сумської міськради електронну петицію про створення в обласному центрі метро. Відтак, 6 депутатів проголосували за будівництво метрополітену, 2 – проти, 3 – утрималось, решта взагалі не голосувала. Також Олександр Лисенко пообіцяв повернутися до цього питання через 50 років. Я утримався від голосування. На всякий случай, щоб люди розуміли, що хоч, що хоч я в адекваті. Ні, ну якщо я проголосував за метро, сказали, ну все, це у нас в Києві, коли говорили, що там мер-космонавт, то щоб ще мене назвали космонавтом, я б хотів.